Активно в Миколаєві продовжують позбавлятися від незаконної реклами. Так, виконком затвердив рішення прибрати 21 об'єкт. Серед них 3 бігборди, 13 рекламних проспектів та інших рекламних носіїв. Бурхливі обговорення розпочалися при розгляді іншого питання – заборони трансляції та відтворення музичних творів в маршрутках міста. Керуючись статтєю 59 закону України про місцеве самоврядування України, виконком Миколаївської ради вирішив, перше, заборонити трансляцію про відтворення музичних творів радіошансон в автобусах, що обслуговують міські автобусні маршрути загального користування. Як зізнався сам Олександр Сінкевич, його буквально завалюють зверненнями громадяни із проханням заборонити транслювати музику, а особливо шансон в маршрутках. Друзі, ну на самом деле я не знаю. Ну, моє мнение, що нужно вообще. Если уже, на самом деле, если мы запрещаем, то конкретно какое-то радио, какая-то дискриминация, надо вообще уже запрещать какое-то витворение будь-яких музычных творов. Поэтому там есть у нас разного, я не буду называть конкретно радиостанции, но есть очень много радиостанций, которые хоть и имеют лицензию на вещание, но вещают такое, что Лучше б не получали її вообще эту ліцензію. Тож мер та члени виконкому домовились допрацювати це питання і заборонити не тільки радіо Шансон, але й будь-яке музичне відтворення в маршрутних таксі. Доработайте, пожалуйста, это проект этого рішення. Однозначно доработайте його і відтворення музичних творів. І слово радіо вообще уберіть оттуда, да, потому що можна на касету записати себе. Пару там бутырку там. Что? Творение это же есть кассета. Там трансляция и відтворення. Да, трансляция и відтворення. А трансляцію або відтворення музичних творів. Пускай возвращаються в транспорт гармоністи. Інше гаряче питання розгорілось з приводу звернення Незалежної помісної церкви євангельських християн «Любов Христова» щодо проведення щотижневих молебнів у центрі Миколаєва на площі Соборній. Одним з ініціаторів став Олександр Хомченко, який на початку війни проводив молитовні зібрання у центрі окупованого Донецьку та довгий час перебував у полоні. Наразі він вже третій рік живе і працює в Миколаєві. Я хочу, щоб прийняли єдине правильне рішення. Ми приглашаємо всі конфесії, всі деномінації. І ми представляємо об'єднання незалежних християнських церквей міста Миколаєва. Я тут вже як житель Миколаєва, я вже третій рік тут, як з плену вийшов, Бог усмотрів мені тут служіння. Для чего нам дана история? Для того, чтобы мы ее не повторяли. Я не хочу, чтобы здесь повторилось то, что в Донецке. Але члени виконкому заперечили, мовляв, на Соборній площі взагалі не можна організовувати подібні релігійні зібрання. Тоді надійшла пропозиція проводити такі молебні на площі перед Миколаївською облдержадміністрацією. І ця пропозиція сподобалась принаймні Олександру Сінкевичу. Я взагалі вважаю, що в світі останніх подій в нашій області, как и в здании, как и вообще в области, не мешало бы там помолиться чуть-чуть и вообще осветить. Врешті, поміркувавши, виконком вирішив перенести це питання на наступне засідання і розглянути всі можливі пропозиції. Олег Гордій, Олег Хусоїнов, МСН.